Добрий вечір. На радіо «Голос Надії» розпочинає свою роботу «Радіо Вечір» з Олександром Погрібним. Радий вас вітати, шановні друзі, і запрошую, відповідно, активно долучатися до нашої програми. Причому долучатися ви маєте можливість не лише прослуховуючи наше радіо на FM-хвилях, а також, звісно, в інтернеті на сайті radiohop.ua. І також маєте можливість нам і дзвонити ще й і активно, відповідно, включатися до нашої розмови. І для цього нагадую, що існують номери телефонів 073-154-54-24. Це номер Viber, за яким ви маєте можливість приєднатися до нас. І також 0800-30-20-20. Незмінний номер для ваших дзвінків та повідомлень. Сьогодні ми будемо, як завжди, обговорювати кілька новин, кілька тем. Зокрема, поговоримо про останні такі досить важливі ті закони, чи, вірніше, навіть обговорення і так далі. Все, що зараз чим займається Верховна Рада, адже до неї дуже прикуті погляди українців і, відповідно, ті проекти, які виносяться на обговорення, вони є так чи інакше важливими для кожного з нас, тому будемо говорити про це спершу. І далі також поговоримо про деякі новини, пов'язані, зокрема, із Гаррі Поттером. Новинки. В приватній школі вилучили книги з бібліотеки. З якої причини? Чи насправді це доцільно? І також, чи можна у високосний рік вінчатися? Заява Православної Церкви України, а також думки священнослужителів почуємо сьогодні. Тому обов'язково будьте разом з нами до 20-ї години. Нагадую, ми у прямому ефірі. Зроби свій вечір корисним. Радіо «Голос Надії». Сьогодні я радий вітати в студії Микола Спірідонов, політичний експерт. Доброго вечора, пан Микола, і також Андрій Іваньков, священнослужитель. Вітаю вас, пане Андрію. Отже, розпочнемо з першої новини. Вірніше, скажімо так, із комплексу новин, так, з тим, що пов'язано з Верховною Радою. Зокрема, вчора Верховна Рада обмежила депутатську недоторканність. За відповідне рішення проголосували 373 народних депутата. І також направила до Конституційного суду проект, який дозволить народу пропонувати закони. Під час засідання Верховної Ради 3 вересня підтримали постанову та направили законопроект про внесення змін до Конституції України щодо законодавчої ініціативи народу до Конституційного суду для отримання висновку. Постанову підтримали 338 народних депутатів. Згідно з проектом закону, пропонується внести зміни до статті 93 Конституції України. Там пропонують прописати наступне. Право законодавчої ініціативи у Верховній Раді України належить народу, президентові, Кабінету міністрів, народним депутатам та реалізується ними у випадках і порядку, визначених Конституцією України і законами. У партії «Слуга народу» пояснюють необхідність внесення таких змін запитом суспільства. Однак про детальну процедуру, як буде реалізовуватися законодавча ініціатива народу в проєкті закону, поки не прописано. Ну, розпочнемо з цих інформацій. Основна, дійсно, вчорашня новина була пов'язана все ж таки із обмеженням депутатської недоторканності, хоча всі якось чекали скасування вже відразу, так, і про це мова йшла постійно. Але, тим не менше, я думаю, що треба прояснити трішечки, що ж прийняли депутати, так, яке рішення ухвалили. І що чекати українцям? Чи можна тепер депутатів до якоїсь відповідальності притягувати? Пане Микола, розкажіть, будь ласка, докладніше, що прийняли? Ну, поки що на даний момент нічого не змінилося по факту, бо ці поправки мають вступити в силу 1 січня 2020 року. А як показує українська практика, за 4 місяці що завгодно, в принципі, ми розмінилися, так що поки що не змінилося нічого. До того ж, очевидно, скоро буде подання Конституційного суду України, щоб він теж дав своє тлумачення стосовно цих поправок внесених, які були, принаймні, юридично внесені недосконало. Тому що потрібно, якщо змінювати Конституцію, то голосувати в першому читанні на одній сесії, потім
в другому читанні на іншій сесії, ну і, власне, це має розтягуватись в часі, а це зробили буквально за два дні. І ще там були певні порушення, що не пройшли ці законодавчі ініціативи нормальним чином через комітети, таке інше. Тому тут лишається ще багато питань, але враховуючи політичну волю, з великою ймовірністю все ж таки ці законодавчі ініціативи відбудуться і будуть імплементовані в українське законодавство. Що це означає на практиці? Раніше не можна було притягнути до кримінальної відповідальності народного депутата, за винятком тих випадків, коли його взяли вже з полічним, так би мовити. Тобто, умовно кажучи, якщо він там займається розбоєм його прямо на місце злочину, чи він щось вкрав, чи щось таке зробив. А так, наприклад, якщо він щось вкрав, але вже відійшов на 200 метрів, то вже підозрювати його в тому, що він щось вкрав, вже не можна, тому що вже якби слідчі дії проти нього вести толком не можна. Для того, щоб вести дії проти слідчі проти народного депутата, треба було подання Генеральної прокуратури, обговорити це в комітеті, проголосувати в Верховній Раді. За цей час депутат вже міг втекти. Але як неодноразово, по суті, і бувало. Так. Але я не дуже великий оптиміст, от хоча ми вже більше 20 років чули про зняття недоторканності, але, як правило, будь-яка діюча влада намагалась зняти недоторканність, а будь-яка опозиція намагалась за неї триматися. Так от, оскільки ми бачимо принаймні намагання монополізувати владу, то фактично це зняття недоторканності теж може бути використане як, по-перше, можливість боротьби з опозицією, і, по-друге, таким собі батогом для провладної фракції, тому що, як правило, треба впливати або батогом, або пряником. Пряника особливого немає, то будуть впливати на строптивих депутатів батогом, і теж строкату фракцію «Слуги народу» таким чином будуть намагатися за допомогою правоохоронних органів тримати в покорі, так як, власне, тримають в покорі місцевих керівників. Фактично, для експертів не секрет, що десь на три чверті там мерів, голів районів є ті чи інші в'ялотекучі кримінальні справи. І коли там мер починає не так бюджет розподіляти або щось не так робити, то, в принципі, його завжди є за що притягнути до кримінальної відповідальності. Угу. Цікаво. Пане Андрію, от на вашу думку, як для священнослужителя, так, ну, звісно, ви скажете свою думку стосовно недоторканності, але потім, можливо, продовжить її в плані того, наскільки взагалі це поняття до людини недоторканності може бути застосоване, і, зокрема, з проєкцією на народних депутатів, наприклад. Мені кажется, вообще-то, ну, сама ідея, чому раніше вона була, це неприкосновенность, все-таки причина какая-то была. Действительно, это влияние на политиков, это попытка где-то давления. То есть это, ну, еще раз, причина была для этого. Но оно всегда есть у медали две стороны. То есть одна – это защитить депутатов от давления, а другая, к сожалению, когда депутаты используют эту неприкосновенность для какого-то беззакония. Поэтому оно всегда будет какая-то дилемма. Так все-таки, какую сторону из медалей сейчас повернуть, показать и использовать? Где-то найти середину, так, чтобы и овцы целые, и волки сыты. Понятно, что чаще всего это бывает за счет пастуха. То есть он что-то должен делать для этого. Вот, мне кажется, вот, ну, опять же, имея возможность, по крайней мере, еще раз, нужно закон, конституцию так сделать, чтобы все-таки защитить и самих депутатов. Почему? Потому что, ну, к сожалению, всякое разное бывает. И здесь защита личности однозначно важна и нужна. И для того, чтобы депутаты могли, ну, действительно, если это люди, которые туда пришли для того, чтобы что-то поменять и готовы для этого, то они рискуют. Рискуют сами, рискуют, может быть, и семья, но и, опять же, ограничить возможность, чтобы использовать это не для блага. Поэтому, еще раз, эта дилемма всегда была, есть и будет, как ее, еще раз, найти вот эту вот середину золотую, очень сложно. Ну, взагалі, десь ця середина, мабуть, і намагалися депутати спочатку її зробити, так, зокрема, ну, в плані того, що обмежена
депутатська недоторканність, тому що до цього говорили про скасування її, так? Ну, фактично змінили порядок притягнення депутатів до відповідальності, але знову ж таки зарано поки що говорити про те, який в результаті ми будемо мати остаточний варіант, бо до 1 січня іноді насправді там змінюється текст законодавчої ініціативи в комітетах в результаті, Конституційний суд десь своє слово скаже, тому тут очевидно можна тільки сказати те, що зменшився рівень недоторканності депутатів, а тобто стало легше їх притягти до відповідальності. Але просто практика... послаблення, так би мовити, цього процесу. Так, але як практика показує, що якщо дуже хотіли притягти до відповідальності, то в принципі... Збирали раду, вона голосувала і притягнула. В принципі, це питання можна було вирішити, тому наскільки на практиці ситуація зміниться, складно сказати, поки що можна констатувати, що це потужний піар-хід, бо більшість населення аплодує, коли, наприклад, от раніше когось там вішали, і от населення аплодувало. Зараз саджають, теж населення аплодує, якщо легше посадити, люди будуть аплодувати. Але чисто теоретично, ну і на практиці іноді буває, що дійсно депутат все ж таки захищає певні верстви населення. Наприклад, в стародавньому Римі народні трибуни певну форму недоторканності мали, хоча була ситуація, бувало, що їх там вбивали, і по-всякому бувало, але юридично там не так легко було їх притягнути. Так от з депутатами, ну, дійсно, от, як я вже казав, особисто я далеко не в захваті. Думаю, що від того, що депутати будуть більш керовані за допомогою батога, ну, я не бачу, щоб це призвело до чогось хорошого, позитивного. Так, ну, поживемо, дійсно, побачимо, як воно буде з цією недоторканністю. Головне, щоб сама робота дійсно була продуктивною, так, а зловживання вже будемо сподіватися, що будуть менше застосовуватися в питаннях цієї послаблення такої доступу, так, доступ к тілу депутата, так, послабився, тому сподіваємося, що він не буде використаний все-таки в негативному плані. Ну, іноді навіть жартують на форумах, що тепер депутатів бити, наприклад, можна, що вони вже доторканні, але якщо бити депутатів, то це підпадає під кримінальний кодекс, як і будь-яку іншу людину. Були жарти, як відомо, там переписку однієї пані там депутата прочитали, що вона там, звертаючись до свого коханця, сказала, що тепер я недоторканна і хочу кохатися цілими днями. Ну, це теж мережі висміяли, але в принципі, її недоторканність особиста немає. Не пов'язана з депутатською недоторканністю. В особистому житті вона сама вже вирішує, наскільки вона доторканна чи недоторканна, кому там що дозволяти і не дозволяти, і це з її професійною діяльністю начебто не повинно бути пов'язано. Інший проєкт Рада направила до Конституційного суду, який дійсно дозволить народу пропонувати закони, як я вже читав, досить... такий, з одного боку, цікава ініціатива, так, ну, я думаю, ви свою думку зараз скажете також, що бачимо, право законодавчої ініціативи в Верховній Раді належить народу, в першу чергу, так, потім президенту, кабінету міністрів, народним депутатам, одним словом, по порядку всіх, так. А наскільки українці будуть користатися от таким правом, ти як ви гадаєте, пане Андрію, взагалі, кожна людина мріє про те, щоб формувати ці закони. Ну, навіщо? Чи кожному це взагалі потрібно? От абсолютно там впливати прямо на пропонувати свої закони, чи є люди, яким це абсолютно не треба? Ну, может быть, человеку и он никогда не воспользуется, точно так же, мне кажется, вот как вот с безвизовым режимом. То есть, может быть, человек никогда и не выйдет. Ну, просто сама мысль, что у меня есть возможность в любой момент поехать, оно греет душу. А, точно так же, мне кажется, и вот с этим оно... Мало кто, может быть, воспользуется этим, но просто, знаете, это как для человека, ну, оценили. Народ оценили. То есть мы теперь можем, мы что-то значим. Тем более поставили, если выше, там, народ, президент, потом депутаты, то это как-то вот для людей это... пряник такой.
Ну, от цікаво, що якщо ми говоримо про Божий закон, наприклад, так, то він давався самим Богом. По суті, людина не впливала на цей закон, так? Державні закони, вони все ж таки відрізняються від Божих законів, але тим не менше, чи хто має більше впливати на ці закони? Ці народні обранці чи кожна людина? Але ж в нас немає можливості безпосередньо Бога долучити до законодавчої роботи, щоб він правильні закони ще й... Тут хіба через молитву, по-іншому ні. Ні, ну є якісь основи, тобто, понятно, що можна всі, практично всі 10 заповідей просмотреть в Конституції, в законодательстві, но все-таки... Если закон Божий, он касается основном принципов, то есть не всегда мы можем детально видеть, даже вот если читать Пятикнижие, например, то последняя книга Пятикнижия, Второзаконие, она и называется Второзаконие, то есть или повторение закона. Многие законы, которые до этого были сказаны, они как бы не просто повторяются, но чуть-чуть разъясняются. Точно так же в отношении Конституции, общее законодательство, то есть меняются условия, меняется жизнь, меняются принципы какие-то, естественно, нужно что-то пересматривать, что-то вносить новое, то есть, ну, и может быть, в некотором отношении, да, и какие-то светлые идеи будут у людей, которые смогут предложить. Держава у смартфонів буде. Ну, взагалі, відносно законодавчої ініціативи людей, мені здається, що це ближче до піару, тому що от в мене є досвід роботи над законопроєктами з апаратом Верховної Ради, і я добре знаю, що для того, щоб написати, наприклад, законопроєкт, потрібно з десяток авторів, пару місяців, дуже скрупульозна юридична робота, щоб це по всім правилам виписати. А яким чином, яка буде народна ініціатива, ну, це можна просто подавати на певну ідею, що от ми там пропонуємо, що ти вкрав, сядь в тюрму, чи ми там пропонуємо щось зробити. Ну, все це виписати, як саме народ буде виписувати, під чим керівництвом і як, тобто, поки що ближче до піару така ідея. Ну, ви, мабуть, маєте на увазі про саму складність цієї процедури. Ну, так? Коли ми говоримо, наприклад, про звернення людини до суду, так, участі в судовій справі, то часто дуже людина залучає до цього юристів чи адвокатів, тому що сама може багатьох нюансів не знати. Буквально неможливо нормально, навіть не приймуть зараз позов до суду, якщо він написаний непрофесіоналом, суди намагаються не приймати. Але сказати, там, ми дозволяємо народу писати законопроєкти, це все одно, що сказати, там, ми дозволяємо кожній людині віртуозно грати на піаніно. Ну, припустимо, дозволяємо, але далеко не кожна людина буде віртуозно грати на піаніно. Це все одно навики певні, досить складні. Тобто може перетворитися, як картина «Козаки пишуть листа турецькому султану», так? Що... Ну, поки я не бачу механізму, як це реалізувати на практиці, окрім того, що там, як зараз голосувалка буває, що там є певні звернення, що там ті, що голосують, представники народу, звертають увагу, що є така-то проблема, її треба вирішити. А як саме виписати це все юридично, то тут якби складно собі уявити. Ну, ми бачимо, що тут і сама правляча партія говорить про те, що реалізовуватися законодавча ініціатива поки що в проєкті закону не прописано, детальна процедура. Але є такий запит суспільства. Цікаво, наскільки цей запит був проаналізований. Це в ході виборчих кампаній, мабуть, якось було зрозуміло. Що... Ну, є, наприклад, запит суспільства, якщо буде проаналізована ідея, що кожен громадянин буде мати можливість, вибачте, дати в морду народному депутату, то запит буде ще більше. Скажуть, да, ми хочемо так доторкнутися до народного обранця. Тому тут, якби, запит, то він є, але він дуже... Теоретично, приблизно ж ми уявляємо, як соціологічні опитування проводяться, ну там запитують, чи хоче людина там бути суб'єктом законодавчої ініціативи. Ну, звичайно, хоче. Чи людина уявляє, як воно насправді відбувається, ну, на жаль, більше там 3-4% людей навряд чи це собі ясно уявляють, тому це якось абстрактно. От людина може сказати, я там хочу
на Луну полетіти, чи хочу керувати Феррарі. А нюанси цього Феррарі, що, наприклад, Феррарі на великій швидкості, якщо об щось от на щось налітає, то машина тупо якби взлітає, підпригує. Людина може цього не розуміти, тому це дуже абстрактно. Дякую вам. Ну, дійсно, тема така досить цікава. Тобто, з одного боку, даються нібито можливості для більшої реалізації і почутості населення, так, але дійсно ця процедура, наскільки вона буде ефективно прописана, наскільки будуть прибрані якісь бюрократичні моменти, наскільки це будуть певні критерії до якості і професіоналізму подання цих ідей чи законопроєктів, дійсно, тут ще багато відкритих питань. Побачимо, як далі ця процедура буде прописана і наскільки дійсно буде цікаво, наскільки прості громадяни, проста бабуся із певного села, так, побачивши якусь проблему, захоче цю проблему якось подати на розгляд Верховної Ради. Це дійсно буде цікаво за цим поспостерігати. Ну, написати законопроєкт – це не легше, ніж, наприклад, написати книжку. Чи багато в нас людей взагалі писали книжки? Зараз в основному і читає книжки, і мало хто, скільки в нас можуть написати. Так, далі будемо ще більше говорити про іншу новину, пов'язану з Верховною Радою, зокрема про ліквідацію Комітету з питань культури і духовності, наскільки це повпливає все ж таки на культуру і духовність відповідно в Україні. І також цікава новина про заборону книжок Гаррі Поттера в американському штаті, в одній з шкіл. Про це будемо говорити далі. Нагадую вам, шановні слухачі, що Радіо Вечір з Олександром Погрібним триває, і номер телефону для ваших дзвінків 0800 30 20 20. Радіо, яке варто слухати. Радіо «Голос надії». Нагадую, що сьогодні зі мною разом у гостях Микола Спірідонов, політичний експерт, а також священнослужитель Андрій Іваньков. Ми переходимо до такої цікавої новини, яка прийшла з американського штату Нешвіл, де в одній з приватних шкіл вилучили книги про Гаррі Поттера зі своєї бібліотеки. Офіційна причина – місцевий пастор запевнив вчителів, що книги Роулінг містять справжні закляття, здатні викликати злих духів. Пастор католицької школи Святого Едуарда, а там навчаються діти від дошкільного віку і до 8 класу, інформувала батьків. Серію книг Джоан Роулінг про Гаррі Поттера вивчили декілька кваліфікованих екзорцистів. Про це написало британське видання The Guardian. За результатами дослідження, ці фахівці рекомендували усунути літературні твори про Поттера з бібліотеки закладу, бо у них магія і добра, і зла. Закляття і прокльони, описані в книзі, справжні закляття і прокльони, прочитані людиною, вони можуть викликати злих духів, які постануть просто перед тим, хто читав текст, написав батькам учнів преподобний Дан Рихіл в офіційному поясненні. Про Гаррі Поттера, до речі, періодично з'являються якісь там. Ще, пам'ятаю, була новина про те, що польські священники спалили книги, здається, Гаррі Поттера, там десь було з кілька місяців тому, з півроку, можливо, новина, ми її також обговорювали в нашій програмі. Тут бачимо ось така інформація. Пане Андрію, тут більше до вас запитання, як до служителя. Я розумію, що, можливо, ви і не читали книги Гаррі Поттера, але приблизно уявляєте взагалі, це така бестселер, так, у книгах, про що йде мова, і чи дійсно варто так боятися взагалі таких книг? Ну, казалось би, странно, що пізнавато вони ізъяли. Та ж не тільки вона з'явилася, ця книга. Так, насправді до 2007 року, здається, вони випускалися. Да, то есть это уже довольно-таки уже давно, уже даже у нас в Украине оно в школе изучается, исследуется, там как для некоторых внеклассное, для некоторых уже как и такое чтение. Но мне кажется, одной из проблем это, ну, сложно как бы
если иметь доступ действительно, может быть, к языческим каким-то ритуалам и посмотреть, сравнить, если бы это было в доступе, возможность бы. Uh-huh. А так приходится как бы доверять на, ну, на, и с этим исследователям, которые попытались вот это сравнить, увидеть, тем более зная, что в католической церкви достаточно это серьезно к этому подходит, то, в принципе, может быть, оно действительно так и есть, что, может быть, автор где-то достала те, которые использовались язычниками, вот все эти формулы там призывов, проклятий и так далее и тому подобное. Может быть, вполне может быть. И действительно, мы, ну, может быть, где-то сейчас настолько секулярное светское общество, что, в принципе, не сильно на это обращаем внимание и смотрим на это. И где-то, ну, просто многие родители воспринимают это просто как сказка. Ну, а что здесь такого, что ничего здесь серьезного нету, поэтому и где-то, может быть, и само возмущение просто из-за того, что чего-то запретили. А для современного человека, если что-то запретить, это... Это, наоборот, реклама. Наикращая реклама. Да. Это я знаю, насколько помню, даже когда у нас вышел список, я имею в виду, у нас в Украине вышел список литературы, которую запретили, очень часто можно было прочитать комментарии. Я себе скачал и теперь буду читать. Почему? Потому что все, что запретили, это однозначно, да, действительно, как реклама. Но однозначно то, что связано с потусторонним миром, это заигрывать с этим однозначно нельзя. Это может быть проблематично. В принципе, точно так же, как гадание и многое другое, мы просто еще раз не до конца осознаем, что оно, к чему оно может привести. И в принципе, ну, насколько я понимаю, есть множество, огромное множество другой литературы, и если вдруг вот этой вот этих книг не будет, мир слишком много не потеряет. Хотя, ну, взять того же самого Клайва Льюиса, очень много у него, вот «Хроники Нарнии», там тоже есть и там колдунья, и много всего-всего, хотя он был христианин и воспринимал, то есть писал вот эти вот сказки именно вот с этой перспективой христианства. Но для, мне кажется, ребенок, прочитавший этой сказки, тоже не сразу поймет, что это связано с христианством, то есть это... Нужно, ну, где-то вот уже осознанно подходить к этому и понимать это. Просто будет читать как сказку. Просветковать эту нитку. Да. Да. Ну, поэтому еще раз. Это та тема, которая где-то, знаете, на грани. Вот эта ходьба по лезвию. И с, как вот именно как церковь, как христианство, оно, в принципе, действительно, церковь должна предупреждать и ограждать людей от того, что они до конца не понимают. Почему? Потому що, ще раз, заігрувати з духами – це завжди опасно. Дуже часто говорять, що не стверджена ще у вірі, скажімо, людина, яка нещодавно відвідує церкву, так, то вона навіть, можливо, не завжди спочатку готова ще до всіх прийняття всіх церковних доктрин, так, ти ж, наприклад. І, відповідно, можливо, є, а щодо книг, то часто говорять, що є книги, до яких треба дорости, щоб прочитати, так. Ну, я думаю, що в даному випадку тут за Гаррі Поттера, то, мабуть, не треба доростати, тому що навпаки, вони, якраз основний споживач цих книг – це діти, мабуть, все ж таки, а оскільки і сама книга про дітей. Ви читали, пане Миколу, цю книгу, чи вбачаєте ви в ній проблеми? Я читав буквально цього року вперше ці фільми, подивився на прохання громадськості. Дійсно, ближче ці книги до язичництва, до якихось таких ритуалів, ніж до християнства. І це, напевно, може викликати занепокоєння, викликає занепокоєння в церкві. З іншого боку, ці книги написані цікавою мовою, і багато дітей... Взагалі, от за допомогою цих книг починають читати, починають збільшувати свій словниковий запас, а потім, може, вони і Біблію почнуть читати. Ну, бо дітей треба ще якось заохотити, щоб вони взагалі починали читати. І от покоління це ціле виросло, зросло. Я жартома називаю покоління Гаррі Поттера, тобто хто дійсно на цих книгах якось навчався і починав словниковий запас свій збільшувати. Тому тут, напевно, хай
професіонали вирішують, наскільки це небезпечно, але знову ж таки, як людина прагматична і все ж таки світська, я не виключаю, що це навіть піар-акція з реклами Гаррі Поттера. Тобто діти будуть чути, що це, крім всього, ще й заборонено. Тому однозначно, навіть якщо треба заборонити ці книжки, ну, припустимо, вони чимось небезпечні, то заборона – це такий засіб, який навряд чи подіє. Насправді, якщо ми подивимося навіть на той же кінематограф, то дуже багато там є різноманітних фільмів в жанрі жахи, так, угу. І причому реально їх все більше і більше стає таких фільмів, так, трилерів, жахів, тобто дійсно того, що викликають ці мурашки в людей, якийсь там страх, якісь такі почуття, певне там пригнічення, або полоскотати нерви, як хтось говорить, любить дивитися такі фільми. Взагалі, і книги в тому числі, це з цимось якось треба боротися, пане Андрію? Просто це треба ігнорувати, чи як от людям віруючим сприймати цю всю інформацію? Ну, і чи дійсно це, ну, в якій перспективі це до чогось призводить, це якось формує певну якусь, не знаю, культуру навіть у людини, чи, можливо, налаштування от на якісь от такі негативні моменти? До чого це може прийти? Ну, мені кажется, вообще средством массовой информации, в частности, кинематограф, он формирует и мышление, и отношения, и, в принципе, об этом множество, как бы, и статей, и переживаний психологов о том, как дети потом воспринимают, если они там играют в игры, где там убийство, как они воспринимают потом, и вообще, ну, то есть психика человека, смотрящего новости, где постоянно, если что-то не сгорело, не взорвалось, mm-hmm. никого не убили, то этот день прошел напрасно. И даже некоторые психологи говорят о том, что, ну, современный человек, у него, ну, начинается вырабатываться даже какая-то как защитная реакция, он смотрит уже не просто на убийство или там вот человек мертвый лежит, а он даже где-то пытается увидеть в этом красоту, вот смотри, как он там ноги там вот сложил, как там вот растеклась кровь там, то есть он mm-hmm. где-то даже это, ну, с одной стороны, это действительно защитная реакция к психике человека, потому что, ну, постоянно, так. если это, ну, переживать это, то просто человек не выдержит. Ну и если это постоянно показывать, и тем более не только новости, фильмы, если фильмы ужасов, тем более если эти фильмы ужасов связаны с мистикой, то это еще усугубляется. Поэтому, ну, мне кажется, опять же, действительно, просто одним запретом это не решишь. Не решишь это. Почему? Потому что, если взять тот же самый Советский Союз, запрещали, не разрешали, но все равно распространялось, печаталось. То есть все равно человек, если хочет это достать, он обязательно достанет. И, собственно, даже Ева же съела запретный плод в свое время. Да. Ей не помогло это. Тем более любопытство это тоже. С одной стороны, это Богом данное нам, и это всегда будет, есть и было. Но просто это вопрос разъяснительный, и для этого и церковь, и школа, и общество, и средства массовой информации. То есть, еще раз, просто бороться с запретом – это не решение. То есть, об этом нужно говорить, да, это нужно разъяснять, но человек все равно остается за ним право выбора. А насколько бы ему не объяснили, насколько бы ему не рассказали, не показали, что это вредно или не вредно. Сейчас вот на пачках сигарет пишут, что это вредно, убивает, но человек все равно курит. Потому что свобода выбора остается. Думаю, що в даному випадку дуже важливо дійсно роз'яснення певне проводити, але і цьому сприяє все ж таки запит суспільства. Так, от як говорилося про те, що потрібно надати можливість людям вносити законопроекти, тому що є запит суспільства, так, до цього, ну, мабуть, є. А якщо ми говоримо про той же кінематограф, то, відповідно, фільми намагаються випускати такі, щоб їх дивилися в першу чергу, так, і якщо цих жахів стає все більше, значить їх дивляться. Дивляться, я особисто знаю, наприклад, кількох дівчат чомусь, а не хлопців, які люблять там такі фільми, де там голови відрізані, щось десь, як м'ячики, от по дорозі йдуть. Ну, от вже саме от їх певну стряску їм дає саме фільм жахів, тому що я особисто
намагаюсь щось ближче до комедії дивитися, бо в мене в голові і так багато різноманітної політичної, законодавчої і так далі інформації. Хочеться отримати розслаблення, хоча в цих комедіях, зокрема, багато там і різного туалетного юмора в американських комедіях, і, можливо, інтиму певного теж не факт, що церква на них теж там суперсхвально дивиться, але принаймні вони мозок трохи перезавантажують. А що стосується жахів, нам дійсно вистачає в житті жахів. Ну, можна з'їздити кудись там, хоча б в Донецьку область, чи ще подивитися. Тобто, ну, на жаль, дійсно новини можна подивитися. Жахи заради жахів шукати особисто мені це не зрозуміло. Але підкреслюю, що я знаю от людей, які саме жахами цікавляться найбільше. Тобто, попит дуже великий на такі фільми. Тут ще, мабуть, варто відзначити те, про що ви, по суті, Андрію, певним чином вже згадали, так, що є просто певний момент, коли це з одного боку, можливо, там дурня, скажімо так, якась виражена от в таких якихось там жахливих моментах, так, а з іншого боку, коли це питання стосується от якоїсь духовності, містичності, тобто того, що певної хули там на Духа Святого чи взагалі на Бога, так, тобто от є оці певні моменти, мабуть, які не можна переступати, так? І які бажано і не дивитися, так? Тобто якісь елементи, ці ритуали і так далі, тобто те, що пов'язано з безпосередніми якимись от духовними практиками. Ну, однозначно, якщо це, ну, християнин, якщо ми зараз говоримо, наприклад, о християнах, то він прекрасно розуміє, що стоїть смотреть, що не стоїть смотреть. В Священному Писанні написано, що не положу вещи непотребные перед глазами своими. То есть это, ну, понятно. То есть если меня это влечет, это одно. А если меня это мне это неинтересно, абсолютно неинтересно, я и смотреть это не буду. Почему? Потому что мне просто это неинтересно. А вот в частности, ну, с одной стороны, вот если даже вот взять вот ту же самую мистику, иногда можно все-таки даже где-то некоторых заподозрить в том вопросе, что а кто чаще всего борется вот там вот с этими вампирами там или так далее подобное, может кто-то там пытается прорекламировать себя, откуда это пошло, что это, то есть опять же, да, здесь может быть, ну, потребность человека, самое удивительное, что, ну, вот, даже вот в отношении, там, вот, когда жарко, некоторые принимают холодный душ, а другие, наоборот, горячие, после горячего они воспринимают атмосферу более так, ух ты, вот сейчас попрохладней. Может быть, точно так же сейчас настолько ужасно, но если посмотреть еще худшее по телевизору, выходишь на улицу и думаешь, так у нас еще и ничего оказывается. А, ну, психика по-разному воспринимает. Но еще раз, если в отношении, вот, связанное с мистикой, с духами, с там ангелами падшими, то еще раз, это не то, с чем шутят, не то, что, ну, как бы просто так воспринимается. Почему? Потому что, ну, опять же, если взять Европу, Америку, то это настолько уже, ну, где-то секулярное общество, где-то оно ушло, взять Африку или там Южную Америку, для них это, ну, это ихняя жизнь, они это воспринимают как реальность, для них это реально. Частина життя. Да, вот, например, там вот ту же самую Нигерию, там вот как-то читал, что там 90% католики, 100% вуду. То есть, будучи даже католиками, они все равно используют и вуду. И для них это, еще раз, это реальность. А мы просто смотрим там фильмы и думаем, что да, ничего страшного. Но оно иногда, может быть, станет страшным. Хороші фільми, особливо хороші книги, є дійсно гарним способом дозвілля для людини, так? І, відповідно, питання полягає в тому, де ж знайти ці хороші, так? І як відрізнити хороші від поганих. Ну, звісно, це питання, мабуть, все ж таки окреме, і в кожного є свої смаки і свої уподобання, але все ж таки, якщо ми говоримо за віруючу людину, за християнина, то дуже добре йому все ж таки читати Слово Боже, так? Тому що це основа мудрості, це як історична книга, так і повчальна книга, і насправді дуже-дуже багато там є тієї інформації, яка так чи інакше необхідна для нашого життя, шановні слухачі. І хочу нагадати вам, що за номером 0800 30 20 20 ви маєте можливість
долучитися до вивчення Слова Божого, замовити посібники, причому вони будуть цікавими не лише для дорослих, але й для дітей. Ми також маємо цікаві матеріали, тому обов'язково телефонуйте і за цим номером як долучаєтеся до нашої програми, так і оператори вам зможуть надати необхідну інформацію щодо того, як отримати відповідні матеріали. Далі ми будемо ще говорити, 21 хвилина в нас залишається прямого ефіру, тому ми ще встигаємо обговорити Комітет з питань культури і духовності, який ліквідований. Відповідно, говорили про духовність, будемо далі обговорювати, наскільки ж законодавчо її можна і потрібно регулювати. Нагадую, номер телефону 0800 30 20 20, а також пам'ятайте, що ми маємо наш вайбер, в який маєте можливість також нам писати. Номер цього вайберу, зараз вам скажу, 073 154 54 24. Зроби свій вечір корисним. Радіо «Голос надії». Повертаємося до буднів Верховної Ради, яка активно розпочала нове скликання з своєю продуктивною новою роботою. І ще на першому своєму засіданні дев'ятого скликання Верховна Рада ліквідувала парламентський комітет з питань культури і духовності. Він функціонував у всіх попередніх скликаннях від початку незалежності та носив таку ж саму назву, окрім першого скликання, в якому він називався «Комітет з питань культури та духовного відродження». Цей комітет займався підготовкою законопроєктів та виконував функцію контролю у різних сферах, зокрема культурно-просвітницька діяльність, видавнича та бібліотечна справа, кінематографія, народні художні промисли, мистецька діяльність, творчі спілки, театри, школи естетичного виховання, концертно-гастрольна діяльність, охорона історико-культурної спадщини, музейна та архівна справа, діяльність заповідників, вивезення, ввезення і повернення культурних цінностей, державна політика у сфері релігії, державна політика у мовному питанні, а також питання благодійної діяльності. У нинішньому скликанні парламенту релігійні питання передані під керівництво Комітету гуманітарної та інформаційної політики, який очолив представник фракції «Слуга народу», генеральний директор телеканалу «1+1» Олександр Ткаченко. Ще невідомо, чи буде у цьому комітеті утворений підкомітет з питань релігій, адже це рішення буде прийматися вже самими членами комітету. Загалом у комітеті працюватимуть 17 народних депутатів, причому більшість, необхідна для ухвалення рішень, буде з президентської фракції. До сфери відання нового комітету віднесене питання сім'ї. Йдеться про сферу сімейно-шлюбних відносин, встановлення інституту сім'ї, забезпечення надання державної допомоги сім'ям з дітьми та захисту безпритульних дітей. Отже, бачимо, що комітет з питань культури і духовності скасували, і тепер буде комітет гуманітарної та інформаційної політики. До нього віддали питання релігійного регулювання. Як ви гадаєте, пане Миколо, це позитивно чи негативно вплине на дійсно духовність і культуру, про яку, до речі, ми от в минулій новині обговорювали також? Ну, скоріше, негативно, тому що це означає, що питання культурні будуть менше мати фінансування, бо для того, щоб отримати фінансування в профільних міністерствах, як правило, потрібні все-таки законодавчі ініціативи. Потім церкви ж, принаймні, деякі мають певні пільги за витрати комунальні. Це в них ніхто не відбирає, але фактично вони все ж таки певне фінансування отримують. І якщо відмінили комітет, значить, з великою ймовірністю подібного роду питання буде складніше відстоювати, тому новина скоріше негативна. Але іноді, навпаки, менше треба лізти в ті ж релігійні справи, і тоді ситуація краще. Ну, в цілому, як мінімум, неоднозначна ідея, на мою думку, була цей комітет відмінити. Пане Андрію, комітети, як ви гадаєте, взагалі наскільки
їхній вплив є досить вагомим на вирішення тих чи інших релігійних питань? Чи є все-таки, можливо, якісь більш важливі важелі, які приймаються, які активно беруть участь в тих чи інших, можливо, проблемах, що існують у сфері релігії в державі? Ну, сначала хотел бы такую ремарочку. Угу. Если в первой, как оно там, что первое было... Так, цікаво, что Комитет с питань культуры та духовного відродження. То есть потом уже решили, что оно уже духовное возрождение произошло, и поэтому решили вообще его убрать, да? Мне кажется, опять же, если государство воспринимает, то есть воспринимает себя как? Если мы понимаем, что мы должны сохранить культуру, и с духовностью, тогда государство все-таки обращает внимание на это. Понятно, что для церкви где-то, если все-таки государство это светское, то есть оно не вмешивается в религию, да, оно смотрит, оно держит как бы на пульсе, то есть почему? Потому что, к сожалению, есть различные, появляются и религиозные движения, которые могут привести и к трагедиям иногда. Есть различные, ну вот как-то, сейчас точно не помню, когда появился один из священнослужителей, себя воспринял уже Богом, там, причем такое интересное себе название придумал, Бог Кузька, и там себе уже там создал свою церковь. То есть понятное дело, что где-то все-таки ну, обезопасить людей, но опять же вот эта дилемма, где это вмешательство или невмешательство. Но если государство старается дистанцироваться, но не забывает о церкви, это, мне кажется, ну, нормально и правильно. А если вот предыдущие, мы видим, что несколько, там, три года подряд было и вот там R500, то есть 500-летие реформации, и День Благодарения, то в этом году, насколько я понимаю, что для современных политиков это не настолько востребовано, не настолько интересно. А, соответственно, если политикам не интересно, то и бизнесменам не интересно, то есть оно сразу же где-то такой отток уходит, то есть оно уже сейчас видно, что, то есть для современного сейчас политического общества церковь неинтересна стала. Какова причина? То есть они пытаются поднять только экономику, но без изменения самого человека как личности. Угу. Просто поднять духовные экономику. Духовные моменты, да. И не повплывать на людей. То есть это личность, она же формируется. То есть нельзя сказать, что человеку нужно только где поспать и что поесть. Этого недостаточно. Если мы говорили в отношении даже там фильмов, книг, то есть это, ну, формируется личность. И мы видим, что церковь очень сильно влияла и влияет на человека. Она может помочь человеку сформировать и мнение в отношении и работы, и отношения там воровать, не воровать, обманывать, не обманывать. Теж питання корупції, це в першу чергу питання свідомості людини, не якесь питання там того, чи хтось заважає, чи не заважає. І якщо ми, ну, смотрели, наприклад, предыдущие годы, как общество относилось к тем же самым там, президенту Верховной Ради, к армии, к церкви, то мы видели, что к армии и к церкви больше доверия и как бы, ну, такого отношения, нежели там к политикам. То есть, что оно сейчас будет, из-за чего политики как-то решили это выбросить из круга своего влияния и, то есть, вообще внимания, ну, я не знаю, это посмотрим. Ну, собственно, предыдущий президент Украины Петр Порошенко достаточно активно занимался церковными делами. Да. А что касается пана Зеленского, то ему это меньше цікаво. Він, так мовити, більше дійсно буде займатися політикою, економікою, від церковних справ він хоче якомога абстрагуватися. Ну і, власне, це йому вдається, ніхто його особливо не тягне. Він проводив зустріч якось між ділом зі Вселенським патріархом Варфоломієм, але в цілому він не піднімає на щит церковні питання. Ну, я вважаю, що це правильно, що президент, принаймні, не повинен так вже сильно лізти в церковні справи. Коли буде потрібна його, так би мовити, допомога, то він обов'язково вже потім втрутиться, так, це все? Ну, я, чесно кажучи, не дуже на 100% розуміюсь в економічних питаннях церкви, чи церквам необхідна матеріальна підтримка. Mm-hmm. Я так розумію, що більшість церков нормально себе почувають за рахунок пожертв. Але якщо є церкви, яким все ж таки, які не можуть за рахунок пожертв нормально існувати, то, можливо, дійсно
певна підтримка потрібна і з боку держави, і матеріально, це, можливо, пан Андрій більш докладно знає. Цікаво, що бачимо комітет, в який, відповідно, передані релігійні питання, тепер комітет гуманітарної та інформаційної політики. Пане Андрію, гарно зазначили, що перший називався «З культури та духовного відродження», потім «Культури й духовності», так, а зараз просто входить в гуманітарну та інформаційну політику. Тобто навіть уже саме слово «духовність» воно якось уже зникло, так, і релігія також. От цікаво, як ви гадаєте, наскільки повпливає на вирішення тих чи інших релігійних питань, напевно, законотворчу діяльність, те, що цей комітет буде очолювати директор, ну, одного з телеканалів, так, неважливо, хто це конкретно, ми її зачитували. А наскільки от людина, яка займається таким медіа, так, наскільки вона може ефективно регулювати питання релігії, тому що все ж таки це трошки різні речі. Да, все-таки, мені кажется, это должны, ну, мне кажется, ну, даже если пусть он возглавляет, но если он наберет команду, где есть специалисты, которые там исследуют, то есть в религоведении разбираются, знают, какие церкви, что там есть, какие, может быть, конфликты даже внутри там церковные, между конфессиями. То есть это все равно должны быть специалисты, которые понимают отношения внутри общества, какие есть у нас религии, что с этим государство может делать, почему? Потому что это все-таки наше богатство, которое мы можем использовать. Смогут ли они использовать это? Или же все-таки еще раз это просто в сторону убрать и все? Ну, это... естественно, их право, но еще раз, что это будет, как оно будет, насколько у них получится это регулировать и отношения между государством и церковью. Потому что информационная политика, это все ж таки и религийная деятельность трішки по-різному, правильно? Потому что все ж таки религия, это не просто надання тієї чи іншої інформації, так? Це певна така сфера, яка потребує все ж таки окремого підпорядкування і відання. Ну, при минулому президенті, коли було Міністерство інформаційної політики, так зване Мінстейтс, то, в принципі, він частково був пов'язаний з вимогами отримати Томос, в тому числі Мінстейтс з електронними ботами своїми теж над цим працював. Чи це дійсно те, що було потрібно, саме це отримання Томосу, для мене дуже сумнівно. Але от, власне, дійсно це означає з формальної точки зору, що зменшився рівень представлення релігійних і культурних питань в даному випадку, ну, принаймні формально. А що от на практиці буде, ну, знову ж таки, треба подивитися. Треба дивитися, так. Ще те, що зацікавило мене от цій новині, про те, що до сфери відання нового комітету віднесене питання і сім'ї. І сімейно-шлюбних відносин, встановлення інституту сім'ї, забезпечення надання державної допомоги сім'ям з дітьми та захисту безпритульних дітей. Знову ж таки, цікаво, я навіть читав таке зауваження, що навіть у назві міністерства, так, сім'ї, молоді та спорту, вже не буде слова «сім'я», просто «молоді та спорту». Знову ж таки, нібито, от як то кажуть, спеціально прибирається навіть слово «сім'я» із назв, і щоб до чого це? Щоб просто менше звертали увагу на це? Чи невже питання сім'ї стало таким уже непроблемним і абсолютно всіх задовольняючим, що про нього можна навіть забути? Адже ми бачимо навпаки проведення тих же гей-парадів і різні-різні новини, і гендерні різні питання, які абсолютно впливають на питання сім'ї, так і дискредитують, і порушують цю стабільність. Як ви гадаєте, пане Андрію, ну, сім'я потребує підтримки? Однозначно. Тобто, поки є сім'я, вона нуждається в підтримці. Тобто, здесь я, опять же, сложно, то есть из-за чего, что они хотят этим добиться. То есть, или они считают, что и так понятно, что, ну, если есть молодежь, то, значит, откуда-то же она берется, значит, есть и семья.
А ну тогда уберите и спорт, почему? Потому что молодежь, ну, да, она, естественно, им хочется и бегать, и прыгать, и чем-то заниматься. То есть, ну, так, опять... Хоча на тренувальних різних майданчиках все менше и менше дітей. Да. То есть, ну, еще раз, что, то есть, какие мотивы? То есть, из-за чего они решили убрать это? Просто не задумывались? Или же все-таки есть какой-то, ну, для чего-то эта цель какая-то есть? Ну, в целом был общий тренд на уменьшение количества комитетов, уменьшение количества министерств. То есть решили, что то, что с их точки зрения не обязательно, можно оптимизировать, вот, можно убрать. Можно оптимизовать, ну, скажем, да, так. Да? Что-то можно совместить, то совмещается. Нет, если все-таки они про семью не забудут, то есть она не просто где-то там строкой пройдет, а все-таки государство будет переживать за семью. Почему? Потому что, ну, все-таки мы не избегаем где-то общеевропейской проблемы, когда рождаемость меньше, нежели смертность, то все-таки государство должно об этом переживать. И это касается безопасности государства. То есть если нас становится все меньше и меньше, и почему поднимается вопрос возраста пенсионного, потому что молодежи меньше, нежели стариков, все-таки государство должно переживать о семье. И мне кажется, где-то что-то можно было бы другого убрать из названия, а вот все-таки семью оставить. Тут навіть хочеться навіть думати, але не хочеться, щоб це було правдою, так, про якийсь такий прямо, ну, не те, що заговір, але от якісь такі тенденції, так, які так чи інакше хочуть порушити цю стабільність, оцю культуру і духовність, якісь традиції навіть певні, так, які так чи інакше притаманні українському народу, в тому числі, зокрема, інститут сім'ї, так, і, зокрема, те, що європейський напрямок, який обрала Україна, він, як бачимо, має багато і позитивних моментів, але так чи інакше, ці негативні моменти, які стосуються саме таких культурних, духовних особливостей, вони бентежать, все ж таки, християн, віруючих людей і церкви, так? Пане Микола, як ви гадаєте, чи це не варто розглядати якісь такі? Я не бачу тут прямо заговору, але, як кажуть, що в кого що болить, той про те і говорить. Очевидно, що релігійні питання, сімейні питання, ну, не сильно болять для нинішньої влади. Начебто у президента, діючого в сімейному житті, все добре, ну, принаймні, на картинці з телеекрану. Ну, якось він не вважає, що там прямо питання сім'ї потребують особливого захисту. Що можна в реальності зробити для сімей, якщо говорити прагматично? Ну, на підтримку сімей, перш за все, треба дати можливість молодим сім'ям забезпечувати себе житлом. Бо фактично в нинішній Україні купити, наприклад, квартиру для молодої сім'ї, якщо немає підтримки, ну, практично мало реально. Тому от, що стосується вже там духовного якогось захисту і розвитку, тут, напевно, більше питання до Андрія, але, певно, теж є програми, як просвіщати сім'ї, пояснювати, що і як робити. Ну, і, звичайно, це мало бути для держави одним з пріоритетів, і, можливо, ним, до речі, і залишиться, бо назви не завжди от прямо там прибрали назву, значить, щось стане гірше. Це треба дивитися, можливо, від назви нічого і не залежить так, щоб катастрофічно, але загальна тенденція так, от, що стосується сім'ї, то дійсно, можливо, це з певної толерантності винесли це питання за дужки, бо зараз бувають взагалі різні підходи до того, які бувають сім'ї. Наприклад, я спілкувався з одним кандидатом в депутати, який, щоправда, не був обраний до Верховної Ради, він взагалі ідею висував, каже, що треба союз робити там троє чоловіків, троє жінок, і хай вони там вже собі живуть, як вважають за потрібне. Тобто політиків от найрізноманітніше... Можуть бути різні... Найрізноманітніші ідеї виникають стосовно самого поняття сім'я. Вже, ну, не для всіх це те, що
для нас це поняття. Чоловік і жінка, так? Ну так, да, ну два чоловіки, це взагалі вже в багатьох країнах може бути сім'я чи там дві жінки. Зараз вже є такі ідеї ще там розширення цього поняття, тому дійсно можливо, щоб це на шляху до Європи не поглиблюватись вже в ці подробиці, угу. Вирішили взяти, де і прибрати від гріха. Ну, насправді, дійсно, те, про що ми говоримо, ще є чимало проблемних питань, з якими так чи інакше стикаються люди, особливо віруючі люди, християни, які вбачають в Слові Божому все ж таки істину, так, а Слово Боже говорить однозначно про склад сім'ї і так далі. Але я думаю, що підсумовуючи питання комітетів, варто все ж таки відзначити, що не лише голова комітету приймає рішення, по-перше, так, і є чимало депутатів у складі комітету, які можуть вносити свої голоси, так, до цього питання, і відповідно якось загальним колективним вже виносити певні рішення. А знову ж таки, навіть якщо певний законопроект і пропонується комітетом, то ще далеко не факт, що він буде прийнятий і розглянутий Верховною Радою, так, тобто є певні моменти процедурні, які можуть говорити про те, що не варто вже відразу хвилюватися, якщо комітет так чи інакше називається, або його очолює той чи інший, те чи інша людина. Так. На жаль, час нашого ефіру вже вичерпано, не встигаємо ми поговорити про вінчання, відповідно, тему молодих сімей вже сьогодні не продовжимо. Думаю, розглянемо її наступного разу, в наступній нашій програмі. Дякую вам, шановні гості. Андрій Іванько, священнослужитель, та Микола Спірідонов, політичний експерт, сьогодні були гостями Радіо Вечора з Олександром Погрібним. Шановні друзі, приєднуйтеся до Радіо Голос Надії щопонеділка та щосереди о 19:00. Я, Олександр Погрібний, буду радий чекати вас у Радіо Вечора. Будьте разом з нами далі.